Доброго дня, в ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар, переклад на жестову мову Ольга Рибак. Спершу коротко про такі теми. Новий автобусний маршрут зі сполученням вулиця Північна Ракова затвердили в обласному центрі. У зоокуточку в Хмельницькому парку імені Михайла Чекмана підготували звірів до зимівлі. Дівоча волейбольна команда Дерешнянської дитячо-юнацько-спортивної школи лідирує після першого туру Подільської дитячої ліги. Коригування у транспортній мережі Хмельницького сьогодні обговорили в приміщенні комунального підприємства «Електротранс». Один маршрут планують скасувати, два – доповнити та впровадити новий. Подробиці далі у сюжеті. 10 ранку. Актова зала Хмельницького комунального підприємства «Електротранс». Сьогодні тут обговорювали зміни в транспортній мережі міста. Виконувач обов'язків начальника управління транспорту та зв'язку Хмельницької міськради Сергій Шепорев розповідає, автобусний маршрут номер 31 хочуть скасувати. Ми проводимо одне з скасування, тільки одного маршрута, це 31-й, він у нас був запроваджений з вулиці Кармелюка до вулиці Свободи. Проте даний маршрут не прижився, натомість вулицю Кармелюка обслуговують автобусні маршрути 29А і 49А. Та додає, автобусні маршрути номер 25 та 25А планують доповнити новим розкладом. Етабільний маршрут – це 25 і 25А. Для того, щоб більш-менш втримати економічне становище даного маршруту, ми запроваджуємо додаткові графіки, які будуть курсувати через графік. Один графік буде йти по вулиці Героїв Майдану, наступний графік буде йти по вулиці Подільській. Це для того, щоб збільшити трошки пасажиропоток. Ці автобусні маршрути знаходяться в підпорядкуванні товариства з обмеженою відповідальністю «Хмельницьке таксі». Ми намагались отримати коментар від представниці цього товариства Валентини Мороз, та коментувати вона відмовилась, поки до кінця не скоригують графіки. Хмельничанин Максим Горький каже, розкладом руху громадського транспорту незадоволений. Найважче по місту діставатися – це в пізній час, в мікрорайон Ружична. Водії зовсім не хочуть туди їхати. І маршрутки буквально їздять до 9-ї години, далі тільки таксі. Наприклад, від нашої сторони, Зарічанської, дуже тяжко, незручно добиратися до ЖД вокзалу. У нас ходить 24-й, але він завжди забитий. В нього дуже тяжко потрапити. А якщо можна потрапити, то ти будеш тако стояти. І би тих 24-х, наприклад, більше трошки пустили. Я думаю, що це, по-перше, піввигодно було, бо людей у нас дуже багато. Він йде аж з Сілістри, аж туди на книжки всі. От, ну і хочу сказати, от з нашого району немає нічого, ну 32-й тільки ходить на обласну лікарню, і то він об'їжджає все місто. Якби ще був десь, через ЖД вокзал був якийсь би маршрут, теж було б дуже хорошо. Окрім зміни існуючих графіків, обговорювали новий автобусний маршрут номер 2А, який курсуватиме зі сполученням вулиця Північна – Ракове. Наразі він затверджений, каже Сергій Шепорев. Нові зміни до маршрутної мережі на розгляд виконавчого комітету Хмельницької міської ради планують внести до кінця цього року. Вікторія Зелінська, Олександр Горішевський, новини Поділля, Центр. На Хмельниччині вперше оштрафували водія громадського транспорту за те, що керував автобусом з номерами іноземної реєстрації. Про це розповідає заступник начальника відділу державного контролю та нагляду за безпекою іноземного транспорту управління Укртрансбезпеки у Хмельницькій області Сергій Панчук. За його словами, водій здійснював пасажирські перевезення за маршрутом «Полон-Непонінка». За результатами перевірки було виявлено, що транспортний засіб не розмитнений та не поставлений на облік на території України. Відповідно, дане порушення розглядається як порушення законодавства України нерезидентом. Відповідно, винесено штрафну санкцію у розмірі 17 тисяч гривень за порушення вимог статті 57 Закону України про автомобільний транспорт. Було роз'яснено перевізнику, було роз'яснено, що транспортний засіб не має права бути використовуватись в комерційних цілях на території України. Перевізник, будемо надіятися, що зрозумів, де проведено повторну перевірку стосовно усунення порушень. На момент перевірки у транспортному засобі знаходилось двоє пасажирів, які одразу покинули автобус та відмовились здавати покази, каже Сергій Панчук. Та додає, ліцензію на перевезення за таке правопорушення анулювати не можуть. Тому стосовно порушення ліцензійних умов, питання вже буде розглядатися, я думаю, з нового року, коли буде відмінено мораторій на проведення планових та позапланових перевірок.
Підземні контейнери для сміття продовжують встановлювати у Хмельницькому. Про це повідомила начальник з благоустрою міста управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Тетяна Цип. За її словами, незабаром з'являться ще два контейнери. Розпочати їх встановлення планують наприкінці цього тижня. Де саме підземні контейнери розташують, Тетяна Цип не розповідає. Нагадаю, 8 червня завершили зведення двох контейнерів. Усього в обласному центрі сучасних сміттєбаків має бути 4. На початку року була затверджена програма поводження з побутовими відходами. В рамках реалізації цієї програми містом було виділено 1 мільйон на облаштування 4 підземних контейнерів у нашому місті. 2 перших контейнера ми встановили на початку червня місяця, і ось наразі ми маємо встановити у грудні ще 2 підземних контейнери. У зоокуточку, що в Хмельницькому парку імені Михайла Чекмана, підготували тварин до зимівлі. Про це каже доглядач за тваринами Тарас Бойко. За його словами, дорослі ведмеді впали в зимову сплячку. Інших тварин підготували до зимівлі. Подробиці далі у сюжеті. Тарас Бойко працює доглядальником тварин 2 роки. Каже, готуватися до приходу зими почали ще восени. Наразі встигли обладнати і підготувати помешкання для своїх підопічних. Нині більшість тварин переїхала до будівлі, що опалюється, іншим утеплили вольєри та клітки. Підготовку почали ще з ранньої осені. Тут підготували лебідям місце всередині, поробили клітки тваринам, медведям підготували, поставили нову буду молодому медведеві. У Хмельницькому зоокуточку живуть декоративні кури, голуби різних порід, лелек, павичі, перепелиці, фазани, яструби, крук, черепахи, фредка, шиншили, кролики різних порід, морські свинки, нутрії, борсук та бурі ведмеді. За словами доглядальника Тараса Бойка, тварини мають вдосталь їжі, годують їх згідно графіків та розписаних раціонів. Тарас Бойко розповідає, місяць тому дорослі ведмеді впали у зимову сплячку. А от ведмежа Балу, якому ще не виповнилося й 2 років, спати не збирається. Це молодий, вони до 3 років якби не впадають в сплячку. За його словами, ведмежа влітку полюбляє ласувати морозивом, а взимку – згущеним молоком, медом та горіхами. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. В ніч з 4 на 5 грудня на Хмельниччині прогнозують погіршення погодних умов. Про це нам телефоном повідомила синоптик Хмельницького обласного центру з гідрометеорології Тетяна Сілюкова. За її словами, вночі та вранці 5 грудня очікується мокрий сніг з дощем. 5 грудня Хмельниччина буде під впливом активного атмосферного фронту. Тому вночі та вранці очікуємо помірні опади у вигляді мокрого снігу з дощем, місцями ожелить та налипання мокрого снігу. Вдень опади послабшають, а до вечора припиняться. На дорогах зберігатиметься ожеледиця. Вітер північно-західний, поривчастий. Температура повітря протягом доби по області від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. В обласному центрі протягом доби близько 0. Такі погодні умови можуть призвести до незначних ускладнень руху транспорту на окремих ділянках доріг. 11 медалей вибороли хмельничани на 12-му чемпіонаті світу з військово-спортивного багатоборства у Харкові. Про це повідомила тренер Хмельницького спортивно-культурного центру «Плоскирів» Тетяна Гончарук. За її словами, 6 учасників з обласного центру 2003 та 2004 народження боролися за перемогу. Чемпіонат тривав до 3 грудня, каже Тетяна Гончарук. Наші 6 хмельничан, безпосередньо представники центру спортивно-культурного, виборовували собі там місця. У складі у нас було 5 хлопців та 1 дівчина. 2 ми маємо призерів, один із них – чемпіон абсолютний Корнійчук Владислав, 3 перших місця у всіх заявлених версіях. Це був Нагнибіда Артем – срібний призер, Банніков Артем – срібний призер. Веділєва Дарія представляла себе у 2 категоріях – срібна і бронзова призерка. Та Вахоський Даніїл став чемпіоном та бронзовим призером даного чемпіонату. Волейбольна команда Деражнянської дитячої юнацької спортивної школи лідирує після 1-го туру Подільської дитячої ліги серед дівчат 2004 року народження в своїй підгрупі серед 5 команд. Це попередні підсумки, каже голова обласної федерації волейболу Іван Терещук. Попереду в дівчат ще 3 тури змагань. Зустрічі 1-го туру відбувалися у селі Голос Кілетичівського району Меджибіської об'єднаної тергромади.
Зараз ви бачите групу між командами Летичівської ДЮ США та Деражнянської, в якій перемогли дівчата з Деражні. Їхня тренер каже, головні суперники її вихованок на цих змаганнях – господарі майданчику. Найбільший суперник для нас зараз представляється команда Голоскова. От, ми з ними близькі сусіди, ми дуже часто проводимо змагання. І в нас спаринги так 2-1, 1-2. Гравець команди Деражнянської ДЮ США каже, зустрічі з суперницями з Голоскова непередбачувані. Ми вважаємо їх самими сильними зараз і хочеться виграти. І доказати, що ми є здоражні і можемо виграти своїх суперників, які вже давно ми граємо з ними. Вони, звісно, менші за нас на рік, але я вам скажу, вони нам не піддаються. Ці дві з п'яти команд підгрупи Деражнянської та Голосківської дитячо-юнацьких спортивних шкіл підготовлені краще, каже тренер Голосківської ДЮ США. Лідери є, я думаю, що Деражнянська ДЮ США, ну і Голосків. Команда вже 4 роки, це вже точно є. Да, ці дівчатка, да. Розпочинаємо ми з 2-3 класу, підбираємо діток, потім їх до різних змагань. Як приймаємо участь, як і в чемпіонаті області Подільську лігу, так і приймаємо участь на дитячій лізі України. У цій підгрупі Подільської дитячої ліги серед дівчат 2004 року народження і молодших грає 5 команд. Усього впродовж дня має відбутися 10 зустрічей. Зараз на майданчику команди Хмельницької ДЮ США «Новатор» та місцевої Голосівської ДЮ США Летичівського району Меджибіської об'єднаної територіальної громади. Команда Голосківської дитячо-юнацької спортивної школи Летичівського району в першому турі здобула 3 перемоги. Над Деражнянською ДЮ США 2-1 з аналогічним рахунком перемогла команду Старокостянтинівської ДЮ США та з рахунком 2-0 виграла в команди Хмельницької ДЮ США «Новатор». Тренер з волейболу Юрій Мельник каже, після цих зустрічей з команди через стан здоров'я вибув ключовий гравець і більше перемог його вихованки в першому турі не мали. Найбільшу та однакову кількість очок набрали Деражнянська та Старокостянтинівська команди. Голосківські волейболістки на третьому місці. Результати попередні. Бо попереду учасниць Подільської дитячої ліги 3 тури. Після нового року ще має бути 2 тури і по загальному збираються всі тури до кубки. І кращі команди, які попадають в фінал, будуть виборювати перші призові місця. Перші, друге, треті місця вже на фінальній частині, фінальній стадії в Хмельницькому. Кожна команда-учасниця має право прийняти у себе тур. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини «Поділля-Центр». Наразі це все, що ми встигли для вас підготувати. Побачимось!